В річницю Революцію Гідності боротьба за гідність розгоряється. За лаштунками війни за чорнозем. Вулична торгівля, загроза здоров'ю чи доступні екопродукти. Вітаю вас у програмі «Експертер». Аналітичні експертизи найважливіших подій на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. В річницю Революції Гідності боротьба людей саме за гідність лише розгоряється. На Кіровоградщині, як і по всій Україні, 20 лютого згадували трагічні події на Майдані, які відбулися 6 років тому. Вшановували пам'ять загиблої Небесної Сотні. З самого початку подій на Майдані було очевидно, що ставлення до нього вкрай суперечливе. Це зафіксували і соціологічні дослідження. А ось вам коротко, шановні глядачі, про основні тлумачення цих подій. Перше пояснення, яке стало офіційним визначенням після усунення президента Януковича від влади, наступне. Майдан – це революція гідності. Тобто люди у 2014 році виступили на захист своїх прав і проти курсу на зближення з Росією. Друге трактування виражає абсолютно протилежну думку. Майдан – це антиконституційний державний переворот, адже, як кажуть прибічники цієї позиції, у Конституції не передбачено силового повалення влади, ба більше, вони посилаються при цьому на статтю 109 Кримінального кодексу України. Дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. До другої позиції близьким є також тлумачення, яке поділяє частина експертів. Тут події Майдану кваліфікуються як здійснені точнісінько у відповідності з технологією кольорових революцій. Тобто для них Майдан – це ретельно спланована політтехнологія. З приводу всіх тлумачень правильно звернутися до даних соціологічних опитувань, проведених різними дослідницькими центрами. Так, у 2014 році прибічників позиції, що Майдан – це усвідомлена боротьба громадян за свої права, було майже 38%. Натомість тих, хто оцінив Майдан як державний переворот, було 31%. А от вже у 2019 році Революцію Гідності Майдан назвали 45,5%, а не вважають Майдан Революцію Гідності 41%. Фактично за 6 років ми, на жаль, бачимо лише підсилення політичної та ідеологічної поляризації в оцінці подій Майдану. А це означає, що наше суспільство, на жаль, продовжує бути розколотим стосовно того, що відбулось 6 років тому. А інколи здається, що Революція Гідності переростає в революцію цін і революцію тарифів. Через це люди продовжують боротьбу за свої права і справедливість, яка, здавалося б, давно завершена на Майдані. Нам це не потрібно, ми це слухаємо кожен день по телевізору. Нам треба повищення квартплати на 100% подорожало. Разве це можна? Вода, все дорожає. Ось це нам треба, от люди приїхали спеціально. Ми сюди приїхали з міста Світловодська для того, щоб відновити тарифи справедливі. Потому что мы живем в Светловодске и всей Кировоградской области качаем воду, но у нас тариф очень высокий. Несподіваним чином, після Революції Гідності наше суспільство безперервно майданить. З 14-го року ми вже пережили тарифний майдан, податковий майдан, вчительський майдан, кредитний майдан, земельний майдан. Так стало наше життя більш гідним чи менш гідним після Революції Гідності? Чи досягла своїх цілей Революція Гідності? Ось що говорить наш експерт. Історична подія, і зробили її люди. Інше питання, хто скористався. От я вважаю, що тієї мети люди не досягнули. І ми, безумовно, визнавати це треба, як воно є. І ми говоримо про те, що це помилка не людей, тому що засоби масової інформації, як це подають, можна в різних тонах подати. І зараз, ви знаєте, є відбілювання, я не буду говорити, кого жили в нашій країні. Я вважаю, що багато втрачено.
багато втрачено. Але є багато і позитиву. Це однозначно. І особливо в нас народилося громадянське суспільство. Ви подивіться, до цього не було стільки громадських організацій, скільки які зараз проявляють активність, і які можуть і хочуть приймати участь у будівництві країни. Зараз відкриті двері. Багато ми втратили часу. От зараз я вірю в те, що переосмислити все це, що відбулося, і з новим президентом, яку велика довіра, ми всі разом, не киваючи ні на кого головою і пальцем не показуючи, ми повинні кожен робити свою справу. Кожен робити свою справу. Задля людей. Я на своєму місці, голова обласної ради, працівники на своїх місцях повинні розуміти свою відповідальність. Нам не треба ковати ні на кого пальцем. Треба зробити собі аналіз, як ти живеш, як ти працюєш. Разом об'єднатися треба, в першу чергу, захистити незалежність країни і дати нормальне життя людям, як це ми і всі обіцяли. Тому в нас дуже-дуже багато роботи, а часу дуже мало. І що ж ми маємо в сухому залишку? А в сухому залишку ми маємо ось що. Політична ситуація в країні нагадує безперервний шторм. І якщо в західних областях України переважає прихильне ставлення до Майдану, то в східній – навпаки. Цікаво, що подібна поляризація у оцінці Майдану відзеркалюється у настроях жителів нашої області. Натомість усі ми чекаємо на консолідацію суспільства і розуміємо небезпеку поділу наших громадян на ворожі табори – на багатих і бідних, на правильних і неправильних. Політики ж продовжують грати на розколі людей і заробляти на цьому свої політичні дивіденди. І однією з таких піар-тем, на жаль, залишаються трагічні події на Майдані у 2014 році. Залаштунками війни за чорноземи. Земельна реформа ще не відбулась, але Кіровоградщина ще 3 роки тому стала відомою початком війни за чорноземи. До села Бережинка була прикута увага бійців АТО, громадських активістів та таких відомих політиків, як Арсен Аваков, Юрій Луценко. А от Михайло Саакашвілі навіть безпосередньо завітав до нашої Бережинки під час земельного протистояння. Послухаємо обізнаного в проблемі фермера із самісінької Бережинки. Більше як 46 років працюю в цьому господарстві. У 2004 році, що почалося рейдерство, приїхав голова райдержадміністрації, каже, вам треба інвестори. Нам не треба інвестори. Ні, люди, у нас колективна формулація, до людей йдіть, що люди скажуть. Прийшли на збори, люди вигнали, сказали, що нам не треба. Після цього невідомі особи 9 травня скинули нам 2 бутылки котелі Молотова в контору, чуть контора згоріла, приїхали пожежні машини, своїми силами потушили. У 17-му році, дивимося, у реєстрі поміняли, ні, прийшов лист із виконавчої служби, що на себе наложений арешт, вроді я взяв 7,5 мільйонів гривень у якоїсь там приватної особи під заставу господарства і наложили арешт на все майно. Тут опять подивимося по рішенню суда, 20 мільйонів ще раз десь там нам намалювали заочне рішення у місті Дніпрі. Це все по Дніпрі було. І теж під заставу господарства, опять ж наложено арешт, 27,5 мільйонів, я вроді взяв у когось в борг. І перереєстрували приватний нотаріус, зробив довір дарування, що я вроді з дружиною подарував своє господарство у Центральну Америку, місто Беліз. Визиває мене до себе начальник поліції і каже, що так і так, ти що не розумієш, тільки на тебе викинули грошей, і хто за цим стоїть. Був Виногородський, це другий командир батальйону Донбас, у його кабінеті. І присутній був зам Авакова. В цей час 200 чоловік із Грифона, із Дніпропетровська, з собаками захвачують село. Побили селян, побили кореспондентів, Марію Левідь побили, і батальйон Донбас поразили, і ветеранів бійців із цього, з 3-го полка тут були, і наші робочі. Але на другий день тут було дуже велике віче, 28 червня. Приїжджав Саакашвілі, приїжджав сюди в Бережинку, тут і Кондрашенко приїхав. Поступила якась скарга від рейдерів, що селяни забрали у їх господарство. Можете представити, до чого дійшло? Приїхав до нас вже з Міністерства юстиції замміністра Сухманова.
привезла нам акт камеральної перевірки державного реєстратора, ну, нотаріус переформив договор куплі-продажі чи дарування нотаріус, а вже реєстратор переформив документи всі ж на юридичну службу. Ну, коли нам привезли ці документи, вона показала, що ну, все зроблено з великим грубим порушенням. Подали ми в суд, а що ж суд? Та здравствує наш самий гуманний суд. Ми до сих пор судимося, ніякі кооперативні права ми не відвоювали. Потім Луценко, генеральний прокурор, забрав справу із Кіровограда, справу в Маріуполь. А там попали нормальні люди, які справу зробили початкознавчу експертизу, тому що мені ж діло шили, що я шахрай, що я подарив господарство, тепер хочу забрати назад його. Як обично робиться. Коли зробили початкознавчу експертизу в СБУ, під на просвіт пророблені підписи, і є в мене акт цієї ж експертизи, що підписи підроблені. Це ще нема ринку землі. А що буде, як буде ринок землі? Треба, щоб закони були, щоб наказували, ну якщо є людина земля. Ну чого вона не має права її продати? Я хочу, щоб дійсно було, наприклад, щоб був мировий досвід, як, наприклад, все в Польщі. 500 гектар на руки не більше. Тоді воно було б справедливіше. Ну, у нас вже ж це вже нас ніхто не поламає, тому що ви ж бачите, що латифундисти захватили всю землю, і ніхто їй ту землю вже не віддасть. Як бачимо, війна за чорнозем на Кіровоградщині – це та жорстока реалія, в якій ми вже знаходимось. А тепер тільки уявіть, а що ж чекати усім нам, коли розпочнеться масштабний розпродаж земельки сільськогосподарського призначення. В умовах війни, корупції, нереформованої судової системи це може загрожувати без перебільшення національній безпеці держави. Ситуація обтяжується і значною кількістю нелегальної зброї на руках та складною криміногенною обстановкою. Послухаємо нашого експерта з цієї проблеми. До речі, соціологічне дослідження говорить про те, що люди хочуть референдуму. І ті люди, які хочуть референдуму, майже 95% говорять, що вони проти продажу землі. Називають по-іншому, обігу землі чи таке інше. Хочемо сказати про те, що земля – це єдине багатство країни, яке залишилося. І в період війни, коли зараз на сході війна, щоб зараз ми продавали основне багатство, а точніше як? А дійсно так, це ж не секрет, це публічний закон, який, до речі, зараз голосуються поправки у Верховній Раді. Ми бачимо про те, що щілинка залишилася та у проєкті закону, де в даному випадку нашу землю можуть завоювати без війни. Її просто можуть забрати через банки, які не наші банки, а іноземні банки, які даються можливість видавати кредити от, під гарантії тієї власності на землю. І вибачте мене, але це є реальний захват нашої незалежності. Земля – це є надбання всіх поколінь. Чим зараз погано? В принципі, дивіться, наші фермери, сільгоспвиробники, які мають тисячі і більше гектарів землі, вони беруть в оренду, і я хочу сказати, показники нашої області. Ми в тому, у 2019 році дали більше 4 мільйонів тонн зернових. Це найвищий показник на Україні. Тобто, при цих умовах оренди ми ж можемо гарно працювати. Тобто, по суті, ефективно і на даний момент. Я не розумію, в чому причина. Інше питання говорить, що хтось хоче продати землю. Добре, питань немає. Є держава, є громади, зробіть механізм, щоб та людина могла продати, а держава могла і громада купити по ринковим цінам цю землю, яка буде працювати на громаду. Відскажемо відверто, що європейська практика говорить про те, що та й світова, зараз держава скупляє землю. В цілому збільшення населення у світі йде. На жаль, в Україні десь біля 4 тисяч населення ми втрачаємо кожен рік. От. А в інших країнах росте. А продукти харчування, вони стають зараз основою життєдіяльності кожної людини, кожної країни. І безпеки. Всі говорять про те, що це вигідно продати землю. Селянину, який хоче продати. З одного боку вигідно, він отримує гроші. Він отримує разово гроші. І все. Він вже стосунків із тим фермером, який живе в селі.
чи сільгоспвиробники він вже не буде мати. Він раз зробив купівлю-продаж, продав йому, що далі? Так він кожен рік отримував за оренду, а зараз відсотки, я хочу сказати, до 12% від кадастру, він постійно отримав гроші. Ну ви розумієте, гроші зразу закінчуються. Отримав гроші, продав, за рахунок чого буде жити. А ви ж розумієте, що фермер, він не тільки плата за оренду, він допомагає, що обробити город свій, який там від 20 соток до 40 соток є, да? І він допомагає іншими речами, які необхідні для існування людини, яка живе в селі. От ну, в нас зараз є Світловодськ в Знам'янському районі, там біля 5000 гектарів землі. Вони вже пасу створили на одному господарстві, там вже нікого нема, робочих місць нема, нічого немає. Вони в одному селі зробили базу, те село приїхало, убрали і пішли. Село. Як воно буде існувати? Малий фермер не створений такий, як є, як це на, в Європі, як це у Америці. До 500 гектарів, щоб була сама зайнятість людей. Тобто повинні зробити в першу чергу, в нас немає того фермера, який повинен працювати, на селі. От, який має до 500 гектарів землі, що мав би тваринництво мати. Ви ж подивіться, де в нас є от зараз, де в нас є тваринництво по області? Ну, мало. Ну, давайте, Петриківське, велике молоко, там, да? Ще є там в Новгородковському районі, там, скажімо, десь таке інше. Це ж не система, це як виняток. А ви поїдете в Європу, поїдете, це основа. Там не зернові культури в основному фермери вирощують, а там поєднання, цикл. Це і добрива органічні, це все, це йде цикл, це нема виснаження землі, це нема всього. А в нас що? Засіяли соняшник, засіяли це, приїхали, прибрали, от, і все на тому. Соціальну сферу нема допомоги, нема самозайнятості людей. От, і в даному випадку що з села буде? Якщо ми не створимо малого фермерства на селі, абсолютно хочу сказати впевнено, що село буде зменшуватися з кожним роком. І продовольча безпека, абсолютно щиро говорю, як воно є, вона буде загрозою для національної безпеки України. Ну ось щойно ми побачили позицію фермерів і політиків. Але є ще один юридичний аспект питання. Юристи підкреслюють, що існують серйозні загрози відносно закону про продаж землі. З соціально-правового аспекту непокоїть те, чи вдасться створити рівні умови в правах на землю. Ну, реально, це проблема дотримання соціальної справедливості. Адже відомо, що логіка будь-якого ринку призводить до створення великих гравців. А хто ж це такі? Ну, історико-економічні дослідження дають чітку відповідь. Це великі землевласники, земельні магнати з дуже близького та дуже далекого зарубіжжя. Такі собі земельні транснаціонали. І ось, що говорить експерт-юрист. Позитивним елементом має стати формування, перш за все, інвестиційного ринку, потужного. Тобто це можливість створення інвестиційних умов за рахунок використання і обігу земель, ринку земель. Але в мене питання, який системний інвестор прийде в країну, де війна? Друге, який системний інвестор прийде в країну, де корупція? І який системний інвестор прийде в країну, де б'є проблеми з судочинством? Де він через суди захистити свої права не зможе. Або зможе, але це буде дуже болючий і дуже ризиковий процес. Коли йдуть інвестиції, це має бути певна гарантія. То тут є питання. Негативні наслідки – це створення, скажімо так, антиконкурентного середовища, створення монополій, таких потужних латифундій, які будуть визначати політику регіональну. У нас же є приклади і позитивні, і, на жаль, негативні. Тобто, де є великий власник, у якого є там 100, 150, 200 тисяч гектар земель, якщо цей власник відповідно придбає територію певну, то він буде визначати всі соціально-економічні умови. Це дуже, дуже ризиковано. Ризиковано, тому що ми на сьогоднішній день маємо розуміти одну проблему, що власник, вони про це заявляють відверто. Ми не благодійна організація, ми комерційна організація. Засновники приходять заробляти гроші, їм абсолютно байдуже, що відбувається на територіях.
Наприклад, відповідальний соціальний бізнес, фермери, там невеликі, середні, місцеві, вони, ну, вони принаймні з цієї землі, вони щось, щось там думають про соціальні аспекти. Великий бізнес, капітал не буде про це думати. Ну, я був свідком різних етапів приватизації. У мене питання, чи ми маємо гарантії того, що не буде катаклізмів фінансових. Тобто завтра приходить капітал, добре, ринок землі створили. Ринок землі створили, результатом є продаж земель, з'являються у людей гроші. Іде питання, що завтра не буде інфляції. Де гарантії того, що цей ринок залишиться в тому ж форматі, який на сьогоднішній день є. Далі питання, відповідно, питання пов'язані з тим, наскільки ми гарантовані в тому, що це, що не прийде інвестор, який буде, відповідно, цю землю максимально експлуатувати, повернути витрачені кошти. Де гарантія контролю за цими порядком використання земель і так далі. Далі питання – це питання соціально-економічні, це зайнятість населення. Ну, чудово розуміємо, що на сьогоднішній день приходить капітал, технології вже на сьогоднішній день дозволяють взагалі мінімізувати людську працю. Наслідок можемо побачити Центральну Україну, Східну Україну, там, Південну, там, по Дністер, по Збуч. Населеність території падає катастрофічно. Відповідно, це пов'язано з тим, що немає праці. І я впевнений, що відповідно створення таких потужних компаній, воно призведе ще більше за падіння зайнятості населення. Ну і як наслідок всі інші питання. Я бачу ризики, пов'язані з тим, що будуть проблеми з реєстрацією відповідних прав. Бачу ризики, тут це питання до нотаріусів, реєстраторів, які будуть цим займатися. Я бачу ризики, пов'язані з розрахунками. Тому що на сьогоднішній день, ну, навіть такі елементарні речі, як хибні кошти, або нелегальні кошти, або там шахрайство і так далі, це зараз може бути, ну, дуже поширеним явищем. Безпекове питання, тобто на сьогоднішній день з'являється відповідно у людей ресурс, і питання, хто може забезпечити належний захист майнових прав цих людей, це теж питання. Я вчора слухав помічника чи радника міністра сільського господарства, не пам'ятаю прізвище, на одній з передач. І я почув, що люди в багатьох практичних аспектах взагалі не розуміються. І відповідно, ці радники, якщо вони формували відповідні законопроекти і пропозиції, то ми, ну, є велика кількість зауважень, яким чином це законодавство буде діяти, яким чином воно спроможне врегулювати. Тобто ідея, зрозуміло, є, але технічне, практичне виконання – це буде залежати від того, коли ми побачимо остаточний документ. І що ж ми маємо в сухому залишку? А в сухому залишку ми маємо ось що. Україна з 1991 року знаходиться у пошуку своєї політико-економічної моделі розвитку. Наразі наша держава застряла між радянськими методами господарювання і ринковими. Саме тому розпродаж найдорожчих чорноземів світу в умовах олігархічної системи влади – досить ризикований намір. Справа в тому, що ми, українці, як політична нація, можемо залишитись без матеріальної основи свого існування – без землі. І варто завжди пам'ятати, що теперішній політичний клас несе пряму відповідальність за майбутнє нашої держави. Вулична торгівля – загроза здоров'ю чи доступні екопродукти? З певного часу ми могли з вами помітити, що в нашому місті зникла традиційна вулична торгівля. Це і район Ковалівки, і центральна частина міста, і деякі інші точки. Думки городян з цього приводу розділилися. Одні вважають, що стихійна вулична торгівля несе загрозу нашому здоров'ю і навіть життю. Інші переконані, що це традиційна риса нашого міста, яка навпаки дає можливість придбати натуральні продукти без так званої хімії і недорого. Послухаємо думку нашого експерта. А я просто бажаю ринок, я ловлю кайф і терпіти не можу ходити по магазину. Я чоловік базара. Я всю життя, спочатку ще маленьким, дуже багато років тому назад, ходив з отцом, а потім всю життя я ходив сам на ринок. Я знаю всех продавцов там. Я уже покупателей половину знаю, не то что продавцов. Я прекрасно знаю, кто чем торгует. За столько лет это было несложно. И я знаю людей, которые приезжают с Первозвановки, с Балашовки,
з Кущовки приїжджають, привозять продукти свої, причому реально відборні. Іноді вони дуже дорогі, коли чоловік знає ціну от тому, чим торгують сусіди рядом з ним. Іноді вони не такі красиві, як в магазинах, а корявые, все, ну як вдома виростив. Но это все то, что называется экопродукт. В каждом городе, украинском городе, есть свои традиции асфальтной торговли. Ну, надо говорить, наверное, что не асфальтной, а еще земляной. Потому что традиции эти зародились еще очень давно, когда в Елисаветграде были ярмарки, когда в Одессе не было такого шикарного привоза, а в Киеве не было своих рынков дворцов. И люди нормально торговали. И везде были санитарные врачи, которые контролировали это. И никто не умирал, как говорится, прямо на рынке от того, что продавали с земли. Когда я приезжаю в какие-то небольшие села Кировоградской области или городки типа Гайворона, я точно знаю, что вот эти продукты продают непременно со столов. А вот эти можно из земли. И стоят там на земле мешки с яблоками, мешки с картошкой. И никто не заставляет их резко убирать. А творог, молоко, все продается со столов. А мясные изделия вообще в мясном корпусе. В общем, традиции у всех свои. У цієї проблеми, на мій погляд, є три аспекти. Перший аспект для покупця – це можливість вибору доступних домашніх продуктів. Другий аспект – можливість вижити для пенсіонерів, літніх людей та людей, які живуть, як то говориться, зі свого городу. Я сама із Бережинки, недалеко оце тут. Оце 59 років мені. Два роки назад збила мене машина. Знаєте, прекрасно, що такий контингент, він вже нікому не потрібний з цих людей. І оце змушує, оце держу корову, вирощую картоплю, помідори, картошку, морква. І оце потрошки все, цибуля. І оце їздимо, оце торгувати, щоб можна було якось вижити. Не жити, а вижити, просто-напросто. Не розрішається, сказали, стихійна торговля. Не розрішає торгувати, тому що не положено усе таке. Всередину не против. Просто ти приїжджаєш з села, привезеш якусь курку, якесь молоко, якийсь буряк, а ти на одному місці з цим не маєш права стати. Або з одною молочкою, або з одними овочами, усе таке. А ті бабулі, які своїм товаром торгують, заважають вам? Ні, хай би поторгувалися. Ну, каже, лучше на ринку порядочі те щось. Действительно, баба, когда свой товар повезла из дому, продала что-то зазорного где-то вечерком. Они же поэтому первым потом купили и продали. Два дороже, чем вот об этом. И возмущаются, когда люди, а что у вас так дорого? А что такое? Так коммуналку заплатить 42 роки отработала, нагороду маю. А получаю 2200. Можу я прожити? Я продаю свого города квасоля, морква, горішок, чесничок. Своїми руками проробила і продаю. І то не мені нема де продати. Я заховалася за вугол оцьо. Оце я так продаю, називається. Оце ось. Прийшли, я це накрила. Шукайте. Це я продаю, називається. Я що, должна з голоду здохнути? Ну і третій аспект – це те, хто ж зацікавлений, щоб покупцю не дати вибрати продукт, а вуличному продавцю не дати, так сказати, виживати? Ну, тут під підозрою опиняються дві дієві особи – супермаркети і влада. Ну, мовляв, вулична торгівля відбирає у супермаркета покупця. А влада, приміром, може показово демонструвати, як вона наводить порядки в місті. Та все ж, вулична торгівля, ну, це такий собі додаток, а тебе плюс. Ідеш в супермаркет і по ходу докуповуєш домашніх продуктів. І знову, говорить наш експерт. Значить, ні для кого не секрет, що в Кіровограді є саме настояще, і не пугайтесь цього слова, куріна мафія. Абсолютно настояще. Це група бабушек-бойців, с хорошо загорелыми лицами,
от постоянного стояния на солнце, который каждый день выносит 1-2-10 курочек. Где у них такие курофермы? Никто не знает, но стоять они будут насмерть и говорить, что только сейчас зарезала. Сколько дней она эту зарезанную выносит, тоже никто не знает. А уж летом-то, когда за 40 градусов на солнце, ну, это вообще черти шо. Поэтому надо четко понимать, что на рынке, вот этой группе, которая торгует на земле, есть большая группа людей, для которых это ежедневная работа. И продукты они берут у поставщиков, которые где-то это выращивают, где-то это готовят к продаже, привозят на рынок, на землю. Почему торгуют на земле? Потому, не потому, что там надо заплатить несколько гривен сбора. Ну, совсем не потому. На самом деле, они все в состоянии заплатить, вот эти вот представители мафии, молочной, куриной, они все в состоянии заплатить. Яичной мафии, яйца теперь стоят дороже, чем курицы. Вот. Заплатить они могут. Они не хотят это делать. Даже не платить, они уходить не хотят, потому что там идет поток людей. И по ходу мимо тебя идет, ты можешь кого-то увидеть знакомого, дернуть за руку, заговорить с кем-то, а вот вы уже в мене брали. Причем это говорится даже тем, кто никогда не покупал. И тут же что-то продать. Это абсолютные бизнес-приемы. Есть другая группа людей, которые торгуют на земле. Вот это обычные наши с вами люди, которые живут с нами в одном городе, живут в пригородах нашего города. И они продают свое то, что выращено. Поэтому только вот зная всю вот эту предысторию и добавив к ней наблюдение за вот этими инспекциями, которые периодически устраивают налеты на этих теток, а это вообще отдельный рассказ. То есть они их тоже друг друга все хорошо знают. И они знают, как надо сложить все в сумку и отойти в сторону, когда тебе кивнут, что мы уже поехали. Вот. Да, они спрячутся, потому что над проверяющими тоже есть проверяющие. А потом опять выйдут. Уж делятся или не делятся ли они денежкой, чтобы не штрафовали, не знаю. Но гоняют всех подряд, причем четко видишь, у этой бабки реально стоит там пару пучков петрушки и банка семечек кабаковых. Вот. А рядом будет стоять тетка с курами, они их одинаковые. Но это разные бизнесы и разные по криминалу. Вот. Вот зная вот это все, надо после этого только говорить о том, кому разрешать, кому запрещать. Я думаю, что нужно сделать всего две вещи. Потому что самое тупое – это просто запрещать. У нас в стране уже столько назапрещали, у нас половина промышленности не работает, малый бизнес не работает, потому что запрещают, потому что вводят новую какую-то строгую отчетность, потому что придумывают какие-то вещи, которые блокируют, мешают работать, не дают работать самому масенькому нашему бизнесмену, вот этой самой бабке с двумя пучками. Она себя кормит, она никого не в состоянии, да еще сына алкоголика, вот, потому что он не работает. Хватит уже запрещать. Ну просто уже нет. Ну давайте чуть-чуть головой подумаем. Всего-то надо повесить список прямо перед рынком, не маленький. Чем нельзя торговать на улице рядом с рынком с земли? И на рынке с земли тоже нельзя торговать. Вот список перечислите. Первый пункт – водка. Второй – кровянка. Куры, молоко. Вот. Яйца я бы разрешил. Грибы. Вот. Это тоже как бы вот лучше не надо. И остальное все, что не запрещено, то разрешено. Не нужно их загонять в рынок. Но ей морально тяжело стоять рядом со своим укропом, когда рядом стоит женщина, которая продает там десятки видов зелени всякой. Ничего страшного в этом нету. И не надо восхищаться тем, что вот мы захотели, мы вычистили тротуар. А чего вы добились? А я скажу, чего добились. Вся вот эта мафия,
Она расползлась по городу. Зайдите во дворы девятиэтажек, выйдите в 7 утра, проедьтесь, посмотрите. Во дворе каждой девятиэтажки приезжает своя машина, выкладывает свой творог, свои куры. Все это по всему городу. Те, кто хотел покупать у хороших продавцов с качественным товаром, они сейчас с ними договариваются, подходят, берут. Те, кто покупал у первой попавшейся, они сейчас идут мимо рынка и смотрят, где по углам прячутся с курами за курткой, вот эти самые привычные их. Каждый сам выбирает. Вы должны создавать условия, а не запрещать. Як часто буває, справедливе рішення знаходиться десь посередині. І, мабуть, було б правильно проаналізувати дану ситуацію, порадившись із громадськістю у той чи інший спосіб. А як результат – напрацювати таке компромісне рішення, яке б задовольнило усі сторони. Загалом у цієї проблеми є санітарно-медичний, правовий і соціальний контекст. І саме виважений підхід до кожного з цих контекстів дозволить зробити правильні висновки. І що ж ми маємо в сухому залишку? А в сухому залишку ми маємо ось що. Три питання, які стосуються влади. Чи має моральне право влада, яка не забезпечує достатнього рівня життя, заважати людям виживати в умовах затяжної кризи? І що зробила влада для того, щоб розібратись у трьох аспектах проблеми – медичному, соціальному і правовому, згідно принципів соціальної справедливості? І чи не варто владі відмовитись від своїх застарілих, дозвільно заборонених прийомів на користь конструктивної допомоги і підтримки громадян? Ось ми і розібралися трошки з тим, що відбувається в нашій області. А тепер живімо із цим.